Привіт! Мене звати Анастасія Ткачук, і я навчалася на оптимальному курсі з англійської мови. Мені дуже сподобалося, як зроблен онлайн-модуль у цьому курсі. Тому що ви можете зробити своє домашнє завдання, де б ви не були. На вулиці з друзями, або вдома, навіть у ліжку. Ви можете переглянути запис вебінару, якщо не встигнули на сам вебінар. Тому, якщо ви цінуєте свій час, то приходьте до центру «Я в курсі». Вам сподобається.